Питання як не військового і людину, яка там пару разів в житті тримала зброю. Розведення навіть на кілометр туди і туди, якщо це відбувається. Що це дає? Нічого. Нічого. Це дає можливість... Для снайпера це хіба не перешкода? Це дає... Для снайпера це все вже буде нереальна дистанція, безумовно. На 2 кілометри ні та, ні інша сторона не стріляє все-таки. Хоча є мільярд видів озброєння, в тому числі і піхотного важкого, які можуть працювати на цю відстань. Тут питання в іншому. Що дає? Перше, росіяни зараз грають в доброго розбойника. Тобто, ми такі от візьмемо, відійдемо. Питання ж не тільки в золотому. Якщо ця пілотна, як вони називають, річ пройде, то вони розведуть по всій лінії фронту. Якщо в золотому це просто, як на мене, аморальна історія зі здачею наших людей і нашого населеного пункту, то, вибачте, на півдні гранітна, яке є, в принципі, там ріка, і це є село Гранітне, це фактично, як пояснити, це природній рубіж оборони. Так? Якщо його включили в лінію оборони, якщо в лінію оборони включені такі речі, як Широкіна, то це катастрофічна абсолютно історія. Це зламає в військовому плані абсолютно всю лінію фронту.